Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами я, Олександр Тущенко. Сьогодні ми поговоримо про субсидії. І з ким ми про це будемо розмовляти? Олександра Довидовська, начальниця відділу департаменту соцзахисту Дніпропетровської облдержадміністрації. Доброго дня. Доброго дня. І так, невелика передісторія. З січня 2001 року в Україні змінилася процедура призначення субсидій, тобто при призначенні субсидій враховується не опалювальна площа житла, а взагалі загальна. Вона має не перевищувати 130 квадратних метрів для квартир і 230 для індивідуальних будинків. Так. Правильно, так? Так. І ось моє наступне питання. Скільки взагалі сімей отримують субсидії у нашій області? І якщо порівнювати минулий опалювальний сезон з цим, 2000-2001 роки, більше людей отримують субсидії чи може менше? Ну, останні три роки цей показник тримається на приблизно на однаковій цифрі, і опалювальні сезони 18-19, 19-20 та 20-21, вони тримаються близько 250-270 тисяч отримувачів житлової субсидії по Дніпропетровській області. Тому що обмеження по квадратним метрам, воно стосується права на призначення житлової субсидії. Проте житлова субсидія призначається виключно на соціальні норми житла, тобто 13,65 на одну особу плюс 35,22 на сім'ю. Тобто, якщо домоволодіння складається, склад зареєстрованих з однієї особи, то соціальна норма становить 48,87 квадратних метра. Саме на цю площу, наприклад, послуга опалення призначається, субсидія на послугу опалення. Тому 230 квадратних метрів для індивідуального будинку та 130 квадратних метрів для квартири – це обмеження, в межах якого надається право на призначення субсидії. А я правильно розумію, розмір субсидії залежить від середнього прибутку родини? Так, безумовно, доходи громадян впливають на розмір житлової субсидії. І яким чином? Чим менше доходи, тим більший розмір державної соціальної допомоги. Проте це не єдиний показник, який впливає на розмір житлової субсидії. Також рахується площа будинку або квартири. Тобто, чим більше людей зареєстровано, тобто склад зареєстрованих, чим більше людей зареєстровано в домоволодінні, тим більша соціальна норма на це домоволодіння. І, безумовно, доходи родини. І дуже добре, що ви сказали саме про родину. Тобто, родина – це сім'я. А сім'я у нас, відповідно до Сімейного кодексу, складається з чоловіка, дружини, неповнолітніх дітей, батьків непрацездатного віку або дітей працездатного віку, якщо вони є інвалідами першої або другої групи. Тому не завжди чоловік з дружиною зареєстровані за однією адресою. Але дохід рахується і чоловіка, і дружини, навіть якщо вони зареєстровані за різними адресами. Безумовно, тому що таким чином рахується, що у сім'ї є два житла. І доходи, вони перебувають в шлюбі. Тобто їх доходи – це дохід сім'ї. Спільний. Так, спільний дохід. І навіть в декларації про доходи є два окремих розділи. В одному розділі вносяться персональні дані всіх осіб, хто зареєстровані та фактично проживають в домоволодінні. Наприклад, батьки та їх син. Всі три особи зареєстровані, але син одружений і дружина зареєстрована за іншою адресою. В цьому випадку? Є інший розділ декларації, де вносяться персональні дані саме цієї дружини, або там написано дані про членів сім'ї, навіть якщо їх місце реєстрації відмінне від адреси домоволодіння. Так. А якщо, наприклад, один член сім'ї не працює, чоловік чи жінка, в цьому випадку яка схема? Схема така, що якщо він не працює, є особою працездатного віку, проживає за місцем реєстрації, саме за місцем цього домоволодіння, на яке буде розглядатися право на призначення житлової субсидії, користується комунальними послугами, але не сплачує податки, житлова субсидія призначена не буде. Проте, якщо такий
така особа, яка зареєстрована в домоволодінні, не працює, але фактично не проживає, складається або акт обстеження з працівником з управління соціального захисту населення, або надаються підтвердні документи, де саме він проживає. Він може жити в іншому місті і тоді там про сплату комунальних послуг за іншою адресою. Він має право жити навіть на іншій вулиці і сплачувати там за комунальні послуги, але в домоволодінні він не проживає, тому при визначенні складу сім'ї він не буде врахований, і тоді для призначення житлової субсидії його працевлаштування або непрацевлаштування враховане не буде. Так, але якщо він не працює, але користується комунальними послугами, є особою працездатного віку, податки не сплачує, держава допомогу в такому випадку вже не надає. Шукає роботу. Так. А скажіть, якщо є ж дніпряни, які не отримали ще субсидію, і яка процедура, що їм зараз робити? Тобто в мене немає субсидії, але я розумію, що не справляється там бюджет, наприклад, мій бюджет сімейний. Що мені робити? Необхідно заповнити два документи – заяву встановленого зразку та декларацію встановленого зразку і надати його, ці документи до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Можна заповнити ці документи через інтернет, тобто дистанційно, на сайті Міністерства соціальної політики України, subsidiymlsp.gov.ua. Є форми, бланки заяви та декларації, вони заповнюються і засобами інтернету відправляються до управління соціального захисту населення. Всі електронні адреси управлінь соцзахисту населення, всі юридичні адреси управлінь соцзахисту населення всієї області та контактні телефони саме з питань призначення житлової субсидії містяться на офіційному сайті Дніпропетровської облдержадміністрації у вкладці «Житлові субсидії», тобто по районах розбито все, і номери телефонів та адреси. Можна роздрукувати, на сайті є і бланки заяви і декларації, можна роздрукувати, заповнити вдома ці документи в паперовому вигляді, законвертувати і відправити поштою. Що стосується міст, в даному випадку дніпрян, вони мають право прийти особисто до управління соцзахисту населення і подати власноруч ці документи. Але що стосується сільської місцевості, тобто сільські райони, то там є територіальні громади, є центри надання адміністративних послуг, на яких покладено функцію саме прийому цих документів. І вони вже передають до управління соцзахисту, тому що в умовах децентралізації влади територіальні громади, старостати, вони є, якщо не в кожному окремому селі, то об'єднано декілька громади найближчих сел, а управління соцзахисту населення вже в районному центрі. То для того, щоб громадяни не їхали, не витрачали час, не витрачали кошти, або якщо там буде помилка якась, і їхати назад домой, перезаповнювати це все і вести обратно. Тому урядом прийнято рішення, що функція прийому документів покладено на старостати, на центри надання адміністративних послуг та на територіальні громади. Я документи заповнив, відправив. Так. І скільки мені чекати розгляду моєї справи? По положенню про порядок призначення житлової субсидії визначено 10 днів з моменту отримання всієї необхідної інформації для призначення житлової субсидії. Тобто громадянин заповнив заяву та декларацію, надав його, отримав ці документи управління соціального захисту населення. Проте для призначення житлової субсидії вже управління самостійно здійснює запити на Державну фіскальну службу, на Пенсійний фонд України, тобто щоб отримати інформацію про доходи громадян, про розмір доходів громадян, тому що в декларації зазначаються тільки персональні дані, і навіть види доходів не зазначаються. Ні пенсія, ні заробітна плата, ні інші будь-які доходи. Тобто управління робить запит до фіскальної служби, до Пенсійного фонду, щоб отримати дані про доходи.
доходи. Управління соцзахисту населення перевіряє інформацію в реєстрі нерухомого майна щодо наявності більш ніж одного житла у разі, ну, будь-які випадки є. Тому що це є обмеженням для призначення житлової субсидії, якщо у володінні кожного окремого зареєстрованого члена сім'ї у власності є більш ніж одне житлове приміщення. Тобто більш ніж одна квартира або більш ніж один будинок. А якщо у кожного автівка є? У кожного автівка там рахується тільки автотранспортні засоби, рік реєстрації яких менше, ніж 5 років. Угу. Тобто автомобілі молодші за 5 років, якщо він один. І навіть рахується більш ніж один, якщо вони молодші, ніж 15 років. Угу. Тобто, ну, це не дуже такі вже старі автомобілі, це вже сучасні автотранспортні засоби, тому якщо їх більш ніж два, то родина вже вважається не такою вже малозабезпеченою. А якщо, наприклад, от документи всі відправив, там переглянули, так, можна отримувати, але я ж не знаю, чи мені в цьому місяці платити як раніше, як я дізнаюся? Всі субсидії, взагалі всі, хоч на оплату житлово-комунальних послуг, хоч на придбання твердого палива, вони виплачуються з травня місяця виключно в готівковій формі. Тобто заявник зазначає в своїй декларації інформацію про те, куди йому перераховувати кошти. А ось так? Безумовно. Тобто це або на банківську картку, там де громадянин отримує або заробітну плату, або пенсію, або соціальні виплати, або це, якщо це сільська місцевість, то поштарі приносять листоноші додому, як і пенсію. І ось так, тоді людина дізнається? Тоді вони дізнаються. Є єдиний реєстр отримувачів житлової субсидії. Це також міністерством розроблений формат в інтернеті. Да, можна знайти єдиний реєстр отримувачів житлової субсидії. Прізвище, ім'я по батькові вноситься, адреса, і ви маєте побачити розмір призначеної субсидії, термін. Проте, я хочу зауважити на тому, що в зв'язку з тим, що дуже багато змін у нас на сьогоднішній день до положення про порядок призначення житлової субсидії, безумовно, воно працює з 95-го року, ну вже більше 60 змін туди прийнято, то в цьому з травня місяця, коли були внесені певні зміни чергові, надано право громадянам подати документи до початку опалювального сезону, тобто по вересень включно, для призначення житлової субсидії з травня. Тобто нема вже такого обмеження в цьому, це виключення, це в цей перехідний період, поки управління соцзахисту населення будуть відпрацюють оновлений програмний комплекс. Це оновлені пакети документів. Можна. Так, ще можна. Ще можна. Ще вересень. Весь вересень можна подати заяву та декларацію і розглянуть право на призначення житлової субсидії у разі наявності призначення житлової субсидії з 1 травня. То розумієте, це, ну, 10 днів не буде. Навіть якщо термін подовжили майже на півроку, то така кількість громадян, яким необхідно було переоформити, тому що до травня субсидія призначалась і в готівковій, і в безготівковій формі. Тобто всі, хто в безготівковій формі надавали, отримували субсидію, вони подавали нові заяви та декларацію. Був дуже великий об'єм роботи, тому, ну, в 10 днів майже ніхто не вкладається. Але це не з дати подачі заяви, а з моменту отримання всієї необхідної інформації про доходи, про комунальні платежі. А це коли вже служби перевіряють? Не перевіряють, а отримують, щоб розрахувати, мати змогу розрахувати. Тому місяць вкладаються 100%. Угу. А якісь спірні питання от при отриманні субсидії виникають? Які от такі кричущі моменти? Ну, всі моменти кричущі або не дуже кричущі до травня місяця розглядалися комісійно. Тобто, якщо субсидія призначалася не на загальних підставах, а як виняток, то ці питання розглядалися, виносили на розгляд дорадчого органу колегіального. Збиралася там кількість людей, кворум, голосували, призначити, не призначити. З травня місяця це питання
комісії позбавлені права розглядати такі питання, і субсидії призначаються безпосередньо в управлінні соцзахисту населення. Угу. На сьогоднішній день найбільше таким питанням, яке виникає дуже багато незадоволення, багато спорів, це саме факт непроживання, встановлення факту непроживання особи за місцем реєстрації. Тобто не завжди люди мають змогу надати документи, які підтверджують, що він тут не живе. Цей син, да, він зареєстрований, але він тут не живе. Немає підтверджених документів. Безумовно, є випадки, коли люди просто не спілкуються. А скажіть, будь ласка. Вони роз'їхались, але в декларацію необхідно внести персональні дані, навіть особи, яка зареєстрована, але фактично не проживає. Нема ні номеру паспорту, ні номеру ідентифікаційного коду. А якщо ці дані не заповнені, декларація вважається неподаною. Документи для призначення субсидії не розглядаються. Це таке єдине спірне питання, болюче для тих, хто не має. А скажіть, інформації. Якщо, наприклад, не болюче питання у людини заборгованість? Якщо є заборгованість, їй чекати субсидію, чи можна навіть не думати про це? Краще подумати, краще або сплатити, якщо це невеликий розмір, або укласти договір на реструктуризацію цього боргу з комунальним підприємством, або якщо не згодні з розміром заборгованості, то оскаржити до суду питання. Тому що якщо розмір заборгованості загальної заборгованості по всіх комунальних послугах перевищує 340 гривень, і це заборгованість, сума заборгованості буде більше, ніж за 3 місяці, субсидія не призначається. Нема комісії, яка розгляне причину, чому вона виникла, ця заборгованість, через хворобу, через відсутність, через була робота, не стало роботи, ну, звільнили або звільнився. Нема такого. Проте, якщо комунальні підприємства надають структурному підрозділу інформацію про те, що є заборгованість і загальна сума перевищує 340 гривень, у разі, якщо навіть громадянин нічого, це мінімальна. Тобто завжди ця сума більша і в рази більша, але поставили таке обмеження. 20 неоподаткованих мінімумів – це 340 гривень. Тобто вивіз сміття 340 гривень – це, ну, велика сума. Тому треба цим моментом опікуватись, треба бути, якщо ми або будь-яка родина потребує допомоги держави, вона повинна щось для цього зробити, крок назустріч для того, щоб або сплатити, або не допускати, або договір реструктуризації, тобто комунальне підприємство на декілька місяців розбиває цю заборгованість. І за наявності цього договору субсидія буде призначена. Тобто хочеш тепло, погаси заборгованість, отримаєш субсидії. Погаси заборгованість, реструктуризуй заборгованість, або якщо ти не згодний, оскаржи її до суду. І надай до управління документ, який підтверджує це, або договір про реструктуризацію, або ухвалу про відкриття судового впровадження, або квитанцію про сплату, якщо це невелика сума. Були такі випадки, що люди? Безумовно, безумовно. Хтось поїхав десь, на дачу поїхали, визначення права на призначення субсидії, комунальщики надають інформацію про те, що там 800 гривень боргу. У мене нема жодних боргів. Наявність боргу встановлюється або на 1 травня, коли робиться автоматичний перерахунок, або на місяць, коли громадянин звернувся за призначенням житлової субсидії з новою заявою та декларацією. Тому на перше, наприклад, вересня заборгованості немає, а 8 вересня громадянин пішов та сплатив. Звідки управління знає, що це сплачено? Надається квитанція, субсидія призначається. Плати отримаєш. Добре, дуже дякую вам за таку інформацію, Олександре. А я нагадаю, що сьогодні у нас була Олександра Довидовська, начальниця відділу департаменту соцзахисту Дніпропетровської облдержадміністрації, і ми з нею розмовляли про субсидію. Залишайтеся з нашим телеканалом.